друзі, ви на каналі Як там? З вами Лана і Ліда. Сьогодні в нас прекрасна в гостях дівчина Оля і наша подруга, яка приїхала нещодавно в Канаду. Привіт. І Оля з радістю погодилася поділитися своїм досвідом і розповість вам все по черзі від моменту, як вони подалися на візу, оформили візу, прилетіли в Канаду і перші кроки, які вони вже тут встигли зробити. Тому передаємо слово Олі. Всім привіт! Дуже щаслива бути на каналі «Як там?». Тому дякую, дівчата, що запросили мене. І буду дуже рада сьогодні поділитися нашим шляхом. Ми в Канаді вже 12-й день. І враження, здається, що ми тут місяць-два, напевно. Тому що дуже багато різних речей відбулося. Ми прилетіли, як думаю, як і кожен з вас спонтанно, ніхто нічого не планував. Нам дуже пощастило, тому що у нас була родичка, з якою ми відновили зв'язок за 2 місяці до війни, і вона допомогла нам в оформленні візи. Ось, зараз ми тут, і я думаю, що наше життя, все, що ми тут робили, як ми тут опинилися, це вже буде відповідь на запитання, так? Так, тобто ваш вибір, таке зразу перше питання, був спричинений тим, що у вас є родичка, тобто чи ще якісь були критерії, що вплинули на рішення? Наш вибір був спричинений тим, що в країні відбувається зараз війна, у нас неповнолітні діти вдома, які, за безпеку яких турбуються батьки і ми, і хочеться думати про їхнє майбутнє. Це була така найбільша, найвагоміша причина. Максим в 11 класі, скоро ЗНО, і Таня в 10 класі, і незрозуміло, як буде з українською освітою. І я вирішила грати серйозно. І наша перша зупинка це була Польща. І саме в Польщі ми очікували місяць на нашу візу. І, якщо чесно, ми думали в Польщі залишатися, але коли прийшла віза в Канаду, ми такі, та ні. Але я маю на увазі, що в Онтаріо ви приїхали, в Торонто, тому що була родичка. Чи ви думали про інші провінції також? Ні. Родичка в Торонто. І, якщо чесно, якщо б вона була в іншій провінції, можливо, ми б думали. А це просто так нам співпало, що і ми в Торонто завжди хотіли, і вона тут проживає. Окей, супер. Супер. Розкажи нам з самого початку твій досвід, як ти подавалася на візу. Окей. Я списалася зі своєю родичкою. Вона зробила такий невеличкий ресерч тут, зі своєї сторони в Канаді. Подзвонила в IRCC, це імміграційне наше консульство, і запитала якось моїй родині з України податися. Надіслала мені посилання, всі ми знаємо сайт, аккаунт. Я створила аккаунт, нас подавалося 6 осіб, всі з мого власного аккаунту. Я зібрала весь пакет документів, який нам потрібно. Ми подавалися ще не по новій програмі цій COVID, як всі кажуть, Immigration Travel. Ми подавалися ще як visitors, як відвідувачі. Тому у нас був дуже обширений пакет документів, який включав довідку про доходи, про освіту, всі свідоцтва про народження, тобто все таким повним комплектом. Ми перекладали всі документи, ми їх всіх нотаріально завіряли. Цей процес зайняв близько 4 днів, але 4 днів – це 24 години на добу, тому що ми вже повинні були виїжджати в Польщу, і я хотіла все зааплодити. І ми заповнили наші заявки, ми отримали лист про те, що нас запрошують на біометрію. Все відбулося досить так плавно, нас не просили про жодні документи додатково, тобто все, в принципі, з першого разу. І біометрію ми вже здавали, перебуваючи в Польщі, але ситуація була наступна. В Польщі все, в Варшаві було заброньовано, здається, до травня місяця. І ми знайшли вільне віконечко 15 березня в Берліні. Тому ми з Польщі їхали в Берлін, але як ми їхали? Максим, Таня і я, ми їхали з Польщі в Берлін, а мама, сестра моя і дружина мого брата, вони їхали з України. Це 6 чоловік, 6 дівчат і Максим. І в Берліні ми здали нашу біометрію. І на той момент не було так, що ви здаєте біометрію, повертаєтеся і вам приходить лист запрошення. Нам сказали, залишайте паспорти одразу і потім їх заберете.
Тому ми залишили паспорти в Берліні і з українськими паспортами поверталися в Україну і в Польщу. І так дуже ризиковано було, але ми в Берліні, нас нікого не було. Все, в принципі, відбулося добре, пройшло, і через тиждень ми отримали повідомлення про те, що please collect your passport, забирайте ваші паспорти. Я написала таку заяву, що всі паспорти буду забирати я, всі мені довіряють, тому в Берлін тільки їхала я, забрала всі наші паспорти, і ми купили квитки, здається, через 3 дні, коли паспорти були у нас на руках. Квитки також ми купили через Kiwi сайт, я думаю, ви залишите. Було дуже вигідні квитки, обійшлося нам, напевно, втричі дешевше, ніж на офіційному сайті. Ми брали квитки в 2 сторони, в другу сторону ми через 5 чи 6 днів повинні летіти, якщо ще маємо шанс повернутися. От, і все, квитки були на руках, і ми полетіли. Тобто діти твої також, брат і сестра, здавали біометрію, бо то тоді ще... Треба було здавати всім. Так. Бо тепер дуже багато, я бачу, питань є в Фейсбуці. В нас навіть були питання під відео, що дітям не приходить запрошення на біометрію. Тобто тепер до 18 років дітей на біометрію зазвичай не запрошують. Тобто якщо подавалися ви з дитиною, а дитина до 18 років, то не переживайте. Просто дітей біометрію вже не беруть. Чи через наплив людей, чи з якихось інших причин. Але так що, ну, це вже відпадає таке хвилювання. І так само в старших людей вже не беруть. Тобто я подавала на бабусю з дідусем, прийшло спочатку запрошення на біометрію, а потім скасували, і буквально через тиждень прийшли нам імейли, що вже біометрію здавати не потрібно, бо люди старші, ніж 61 рік. Тобто, якщо б ми забронювали біометрію, то нас дуже просили в листі її cancel, тобто відмінити, щоб ми не займали чиєсь місце, так як ти кажеш, через наплив людей. І я читала, що кажуть люди, що автоматично приходять всім старшим людям запрошення на біометрію, бо в них то вже, ну, то вже не людина відсилає, то вже система. Але буквально за кілька днів приходить лист, який відміняє цю біометрію. Угу. Тобто, якщо старшим людям, батькам прийшла на біометрію запрошення прийшло, то не хвилюйтеся, не летіть робити біометрію, не забивайте апойтменти, почекайте трошки, тому що цю біометрію відмінять їм. Так. І ще було таке, дуже дякуємо всім підписникам, які залишили запитання, ми зараз по ходу будемо на них відповідати. Там було таке запитання розказати по порядку всі процеси, всі документи. Тобто Оля вже трішки розказала, що спочатку треба податися, заповнити аплікацію, одразу ж вам приходить відповідь з вашим таким UCI номером, і що ваша аплікація прийнята, то буде ваш самий перший імейл. Потім ви чекаєте, якщо ви по віку підходите, тобто ви старші, ніж 17 років, і вам до 61-го, ви чекаєте запрошення, лист на біометрію. Тобто це імейл, коли ми кажемо лист, мається на увазі імейл. Вам приходить імейл на біометрію, і тоді там є інструкції, там є посилання, ви заходите на сайт, і є опції, в якому, залежно в якій ви країні, в якому ви місті, то вже собі ви там бронюєте апойнтмент на біометрію. Кілька тижнів назад то в Варшаві була жива черга, зараз вони вже таке відмінили, тобто вони збільшили кількість людей, які ту біометрію обробляють, і збільшили кількість самих апойнтментів, тобто вже такого ажіотажу немає, тому старайтеся забронювати. Єдиний ще позитивний момент, що скасували термін, за який потрібно здати ту біометрію. Колись вони присилали одразу, як відкрили візу, до 30 днів. Тепер такого немає, тому не хвилюйтеся, як тільки вам прийде імейл, старайтеся забронювати, але як немає місць, то теж нічого страшного, почекайте, коли звільниться місце, і тоді собі запишетеся, де ви зможете записатися. Після того, як ви здаєте біометрію, то вам має ще прийти approval на work permit. Тобто, що якщо ви в анкеті заповнювали, що вам потрібен досвід на роботу, work permit, то вам якби прийде підтвердження, що вам його відкрили. І потім, якщо ваша біометрія все гаразд, вам одобрюють візу, то останній імейл, який ви від них отримуєте, то вже імейл з тим, що ваша віза одобрена і вам потрібно передати паспорти в посольство на вклейку візи. То там так само 2 опції. Найпростіше, я думаю, це відправити поштою, але якщо ви в якомусь місті, наприклад, в Польщі, в Варшаві, і ви можете фізично їх занести в посольство, то ви так само можете з ними зробити апойнтмент і занести паспорти, фізично їм здати. І так само вони вам скажуть вже в посольстві, коли їх прийти забрати. Там чи на наступний день, чи через кілька днів, чи через тиждень, можливо, вони вам надішлють
роблять, то по-різному залежить, скільки вони там тих заявок обробляють. Та й все. Тобто, буквально день роки... чи два дні назад мені казала знайома, я ще з нею зроблю таке маленьке інтерв'ю, вам розкажу, що вже не треба слати паспорти на фізичну вклейку візи, що ті візи будуть... якось в комп'ютері електронному варіанті, і ви просто покажете паспорт на кордоні, і вас знайдуть за даними паспорта. І, тобто вже не буде тої процедури приносіння паспортів, присилання в консульства ніякі, то вже, ну, тобто вже це скасовано. Буквально, я не знаю, чи день, чи два, тому багато інформації на цей рахунок ми не могли знайти. Але я знаю, що одній з наших знайомих таке прийшло повідомлення, що вона отримає таку візу, і паспорт не треба слати, тому ми в неї знаємо, як це працює, бо то би було просто чудово, а не з паспортами слати, пересилати, десь, не дай Боже, загубляться ті паспорти. І то... дуже, наприклад, багато старших людей в Україні, пенсіонерів, яким біометрію не потрібно здавати, то для них би був це найкращий варіант, щоб їм так само той паспорт нікуди не надсилати. А просто вони би могли брати вже квитки на літак так. І просто летіти. Таке, що цікавило би мене, і теж кілька моїх знайомих питали, також не теж, ви якою компанією ви летіли? Лотом чи? Люфтханза. Люфтханза. З пересадками чи прямий був рейс? З пересадкою. Це був Вроцлав, Польща, до Франкфурту. І в Франкфурті у нас була година пересадки, і Франкфурт – Торонто. Тобто там, де пересадки, ви нічого нікому не показуєте, ні. Не доказуєте, не даєте? Бо такі питання також були. Тобто розкажи, там ви… Так. Нас в Вроцлаві перевіряли. Був момент… коли перевіряли наші квитки, були запитання до Максима і Тані, чому у них немає вакцинації. У них не було інформації, що без вакцин пускають. Тому вони телефонували в IRCC і запитували, чи можна. Все окей, можна без вакцинації, українців допускають. Це був єдиний момент. Потім на пересадці ми просто транзитом перейшли, нас ніхто нічого не запитував. І під час посадки, тобто коли ми вже сідали в літак в Торонто, то там нам просто поставили... Типу, що ми перетнули, нічого ніхто також не запитував. Вже вся ця процедура запитань відбувалася в Immigration Office вже в самому Торонто. Чи в літака годують, мене питали? Так, годують, безоплатно, все супер. Як хоча... була їжа? Максим, Таня, скажуть, була окей. Казав Максим, Таня, що досить нормально, сендвічі, лазання, якісь там булочки, соки, наливають постійно вино, кава, чай, соки. Вода, тобто... Не голодні. Я хочу тут сказати такий ліричний виступ. Я коли не була в літаку, мені всюди подобалась їда. Я не знаю, що то ми дивились колись в фільмах, що летять в літаку, і кажуть, о боже, plain food. Я ніколи ще поганої їди в літаку не їла. Я не знаю, чи то мені так щастило, перепрошую, чи що, але... Бо то дуже багато людей схвильованих, бо з дітьми, навіть якби якимось чином у вас був якийсь такий білет. Взагалі трансатлантичні перевезення завжди мають включену один раз харчування. Але навіть якби сталося якась така біда і не було їди, то є якісь сухарики, якісь горішки і питво любе завжди є. Якщо ваша дитина п'є молоко, суміш, щоб там не було, вам підігріють, ви питаєте стюардеси. Тобто, то не має бути з тим проблеми. Наприклад, у мене особисто дуже специфічне харчування, я не їм глютен, лактозу, тому я не їм їжу в літаку. Буває так, що їжу не пропускають під час цього security check-у, але не було з цим жодних проблем. В мене були мої власні бутерброди, в мене була моя власна там рисова лапша, я мала повністю все в контейнерах, все пропустили, також цим не було. Єдине, напевно, що було складно в літаку, це те, що 8-9 годин потрібно бути в масці. І насправді з цим дуже строго. Навіть коли там щось п'єш, опускаєш маску, можуть все одно підійти і зробити зауваження. Тому тільки коли їжа – це єдиний момент, коли можна сидіти без маски. Тому потрібна зручна маска, щоб вам було легко дихати. Ну, над цим моментом потрібно подумати. Я про їжу хотіла поділитися ще своїм лайфхаком, бо я не їм м'яса.
Тому коли я кудись лечу літаком, де дають, ну, тобто, їжу через, наприклад, через океан, то після того, як я купила квиток, на сайті в них є опція, можна вибрати їжу. А якщо немає такої опції, то можна зателефонувати в авіакомпанію і сказати, в мене, наприклад, квиток номер такий-то, в мене спеціальна дієта, то мені зробіть, наприклад, там мою їжу без м'яса, чи без лактози, чи без глютену. І вони це зроблять без проблем, і навіть краще, тому що вашу їжу вам принесуть в першу чергу. Тобто такі спеціальні та, дієти всякі, вони мають їх окремо, вони їх роздають спочатку таким VIP вредним людям, які... Боже, як знаєш, що я їм м'ясо? Вибагають. А потім вони всі інші стандартні вже ланчбокси, то вже ну, в послідовності там від першого ряду по останній всім розвозять. Тому можете собі та, трошки побалувати себе, і якщо ви хочете, вам їжу принесуть в першу чергу. Добре, то ви прилетіли. А ще в мене питання перед тим, як до того, як вилетіти, тут Інна дуже гарне питання задавала щодо перельоту з неповнолітніми братом та сестрою. Чи потрібно якісь документи від батьків, дозвіл на виїзд, доручення тощо? Так, у нас був дозвіл на перетин, тобто, що... Оля Стефурак має право з моєю неповнолітньою дочкою і братом перетинати, в'їжджати в Канаду. Ось цей документ був перекладений на англійську мову і також був нотаріально завірений. Цей документ про мені був, але його не дивилися. Але він тут дуже допомагає в Канаді, тому що я... Окрім того, що я маю право з ним подорожувати, з Максимом Станією, з цим документом, я також тут в Канаді рахуюся їхнім legal guardian, тобто в мене в моїй заяві пише, що я маю право приймати рішення, які стосуються освіти, медичного забезпечення, страхування, т.д. і т.п. Максима і Тані. Тому, коли я йду в будь-яку установу, чи в школу, чи, наприклад, вакцинувалися вони, я завжди присутня, я показую цей документ, і вони дозволяють мені робити ось такі процедури. На жаль, всі процеси, які стосуються українського законодавства, вони вимагають офіційного опікунства, яке ти можеш отримати тільки в суді, якщо батьки, наприклад, померли або недієздатні. Тому з українським законодавством це не проходить. В Таня, їй 15 років, в неї паспорт завершується через рік. Я не маю можливості зараз продовжити її паспорт. Я повинна чекати, поки їй виповниться 16 років, і вона тоді сама може залишити свій підпис. Тому те, що стосується українського паспорта, українського законодавства, тут можуть бути якісь певні проблеми. Але з канадським все супер, ти рахуєшся їхнім legal guardian і всіх процесах береш участь. Так, якщо потрібно, тепер, так як ситуація складна буває, якщо летить сестра з братом, сестрою, то, в принципі, якщо немає можливості взяти доручення і опікунство оформити і нотаріально завірити його, то підійде хоча б написане від руки і перекладене на англійську мову лист від батьків. То не є ідеально, але всі розуміють, що в Україні війна і то не жарти. Тому будь-який папір, написаний від батьків з включеними прізвищами, ім'я по батькові, датами народження, серіями, номерами паспортів з підписом, з датою. Якщо це жінка з дитиною, то так само від батька, якщо неможливо отримати нотаріально завіреної згоди, або в довільній формі, або ми вже форму, яку пропонує канадський уряд заповнювати, коли залишали під відео, ми залишимо її ще раз. Її просто треба роздрукувати і заповнити. І це вважається достатньо, тому що ми не просто їдемо на розвагу в Канаду, а люди втікають від війни, то серйозна справа, тому такий документ також буде прийматися. Дякую, що ти це сказала, бо от якраз Анна таке питання задавала. І Оля, ще про переліт, Роман запитує, з якого міста ви вилітали, де була пересадка, ну це ти вже сказала, так. Скільки у вас було чемоданів, скільки ось, валіз цікаво. Ручної поклажі, угу. І яка була вартість квитків? Окей. Наскільки я пам'ятаю, наш квиток обійшовся $600 з людини. Це туди і назад, тобто ви брали? Так, туди і назад. Валіза 200 євро,
до 23 кілограм. І ручна поклажа, звісно, що безоплатно, це до 8 кілограм. У нас було дві валізи, нас їхало троє, ми взяли дві валізи і три ручні поклажі. Це у нас було таких три великі рюкзаки до 8 кілограм. В принципі, третю валізу ми не брали через те, що в принципі я вважаю, що 200 євро за валізу це немалі кошти. Тому ми старалися брати найнеобхідніше і вже тут на місці в Канаді докупити те, що потрібно. Я тут хочу таке зазначити, що про ціну багажу то ніхто вам не скаже. Все буде писати у вашому квитку або на сайті, і ви мусите перевірити мало того, що вагу. Є також дані розміри, наприклад, беремо компанію LOT. Вони чітко дають розміри валіз. Якщо у вас валіза буде менша, окей, якщо більша, no-no. Так що, якщо ви купляєте, якщо ви подорожували в Європу чи будь-куди в літаку, то у вас же валіза добра. Але якщо, наприклад, ви купляєте тільки валізи, бо до мене з таким питанням буквально зверталися того тижня люди, і я міряла свої валізи, я дивилась на їхні квитки, тобто все поважте, якщо там на пів кілограма, максимум кілограм трошки переважує і буде нормальна людина, яка приймає у вас ті валізи, то окей, але більше не кладіть, тому що просто будете там що витягати, я не знаю, в аеропорту залишати речі або доплачувати багато грошей. Але скільки коштують лот, той білет, що мене питали знайомі, в них включена безкоштовно валіза до 23 кілограм, одна і одна ручна клажа на дитину, на людину, незалежно від віку людини. Тобто, якщо летить мама з дитиною, ви маєте право на дві великі валізи, дві ручні клажі, чи маленьку валізу, чи якийсь там рюкзак, чи щось таке. Тобто, ви мусите добре перевірити свій білет і ваш конкретний випадок. Бо то тут так не скажеш. Давай про карантин трохи, бо тут від кількох людей були питання. Наприклад, Вікторія запитувала, чи потрібно сидіти на карантині. І так само Тетяна запитувала, які є вимоги щодо вакцинації COVID. Чи потрібно, щоб людина була повністю вакцинована, чи частково, чи якою вакциною, якісь вимоги були щодо цього у вас? Супер. І так, коли ми летіли в Канаду, ми зробили за 24 години антиген-тест. Можна робити ПЛР, можна робити антиген. Так було в нашому випадку. Знову ж таки, ці вимоги потрібно завжди перевіряти, вони оновлюються. Ми зробили антиген-тест. І коли ми прилетіли в Торонто, в аеропорту, я вакцинована Pfizer, дві дози. Мені зробили ПЛР-тест одразу в аеропорту і сказали дочекатися результатів, які проходять на епку, вам також скажуть, який то додаток. І я отримую результати, якщо в мене негативний, я собі вже наступний день виходжу і я не дотримуюся карантинних умов. Максим і Таня не були вакциновані, нам дали такі бокси, тести, які ми повинні робити вдома. Ці бокси цікаві, це був наш такий перший досвід. Ми наступного дня, тому що ми прилетіли вночі, ми одразу вранці прокинулися, ми зареєстрували серійні наші номери на цих боксах і зателефонували, там ти зв'язуєшся по відеозв'язку з медсестрою, яка тебе робить тобі такий інструктаж покроковий, що ти повинен робити, дивиться, як ти це все робиш, цей весь процес. Тобто ви робили в перший день це для них? Так, так. Бо деяким людям кажуть на шостий день. Це другий раз на сьомий день. Тобто ви два рази це так, робили? Так, перший день і сьомий день. Дуже важливо. Так, так. Тобто перший день ми це робимо, і у вас є два варіанти, ви можете оцей бокс, ви от взяли ваші ці проби, аналізи, ви можете його Purelator, це така компанія, тобто ви можете самі в поштову ту закинути цей бокс, або ви можете наняти людину, яка приїде і забере від вас. От. І ви у додатку відслідковуєте негативний, позитивний. Це в перший день робиться, і потім на сьомий день ви робите ідентичну. Сьомий або восьмий. Восьмий, коротше, через сім днів, через тиждень. Ви робите другий раз ідентичну, знову з медсестрою. І вам знову приходить результат. І на 14-й день, це 14-й день, це ваш останній день карантину, на 15-й день ви можете виходити з карантину офіційно. Тобто 14 днів, це вдома,
тестів. Як карантин. Так. Бо про те, як доставляти той тест, до мене приїжджала мама, і вона була 2 тижні також на карантині. Хоч вона була повністю вакцинована, це ще було раніше, коли всі мусили бути на карантині. Вона здавала тест один раз, але тоді була опція або Pure Later, або Uber. Угу. І Uber тобі давали код, і це оплачувалося державою, то було безкоштовно. Вам такого не було? Ні. Окей. Тобто... Але, здається, коли приходить кур'єр, то це вони оплачують. Так. Ти просто повинен винести. Тобто це, щоб ви не переживали, що вам за якусь доставку треба буде платити гроші чи щось таке, вони це оплачується та державою. Ну і на карантині треба сидіти 2 тижні, тому що штраф 750 тисяч канадських доларів. Не до всіх приходять, що класно. З досвіду власного до моєї мами приходили 2 рази. Я то не хочу вас страшити, я просто хочу вам розказати, бо почати життя в Канаді з якоїсь неприємності ми дуже не радимо. Особливо тепер було трошки спокійніше, і дуже багато людей казали, що до них не приходили. Тепер коронавірус йде вверх в Онтаріо, тому що ми без масок вже, напевно, 2 тижні. І коронавірус пішов дуже вверх, тому завжди, коли такий сплеск, спалах, то більше приходять і перевіряють. Тобто умови карантину такі, що людина, яка на карантині, має мати окрему кімнату, окремий санвузол, і їй мають давати їду через двері в ту кімнату, в якій вона знаходиться. Сказавши це, я вам скажу так, в хату до вас ніхто не має права зайти. Тобто ви кажете все, що від вас вимагають сказати по правилах, що ось ця людина, ось її паспорт, а ви власник чи знімаєте квартиру, ця людина в окремій кімнаті з окремою ванною, туалетом, ви їй даєте їду через двері. Так, щоб ви знали, якщо вас хтось щось запитає. Ви живете в одній хаті, але людина на карантині і з вами кімнаті. Не тусить. Будьте уважні, наприклад, на 14-й день, якщо це у вас 14-й день, чи на 14-му дні ви мусите бути на карантині до 12-ї години ночі. Після 12-ї години ночі ви вже можете йти собі у вільне плавання. Знову ж таки, неприємний випадок був, ми вже з мамою вийшли зранку на прогулянку, і через кілька годин до нас постукала в двері міліція і сказала, що в нас тут є порушники, які порушують карантин, бо добрі сусіди подзвонили і таке сказали, що по їхніх підрахунках вона карантин не відсиділа. Але так, як сусіди. Ви не уявляєте, бо це в Канаді якби нормально вважається. Тобто, щоб ви не думали, що в нас погана сусідка, то такі всі сусіди. Тут такі культура і так навчають, що треба, ти мусиш державі сказати за незаконно непослушних людей. Тому... Щоб ви собі просто мали на увазі, що таке може бути, і вважайте. Так. Давайте не відходимо від теми аеропорту. Тут Олександр, якого цікавить все, хоче знати, що відбувалося в момент прильоту в аеропорту, які документи ви отримували. Угу. Окей, тобто ми прилетіли в аеропорту, і був такий... Така машина, такий бокс. Ми там заповнювали наші дані, нас фотографували вона, ми там вказували інформацію, чи веземо ми з собою грошей багато, чи веземо ми з собою алкоголь, тютюн, наркотики, все, що ми з собою маємо, вся контрабанда. Тобто ми сказали, що ми там нічого не маємо, тому що ми не мали багато кешу, ми не мали алкоголю, тобто все ок, тільки одяг. Ось, ми заповнили такий невеличкий questionnaire, таку заявочку, і з нею ми пішли в імміграційний офіс, до імміграційного консультанта, офіцера, і ми дали наші паспорти, дали таку роздрукований документ Arrive Can, це додаток, якому ми реєструвалися під час, перед тим, як летіти, це обов'язкова була вимога. І він нам, мені дав особисто він відкритий дозвіл на роботу, називається Open Work Permit, на 3 роки, який дозволяє право працювати. В цьому Work Permit в мене є певні restrictions, такі заборони, що я не маю права працювати в садочку, в школі, в зв'язку з тим, що я не мала на той час медичного обстеження, тому що медичне обстеження вже ми пройшли тут на місці в Канаді.
Максим і Таня отримали документ, який називається Visitor Record. Їм не дали Student Permit, не знаю чому, дуже по-різному дають. Хто що хоче, то дає зараз на даний час. Вони отримали Visitor Record, там сказав офіцер, що з цим документом вони спокійно можуть піти до школи, пояснивши, що Student Permit дається тільки тим, хто не в High School, не в Secondary School, а хто вже в коледжі або в університеті. Цей Visitor Record вони отримали на рік, тому що у них рік віза і паспорт. Ми повинні продовжити дію паспорту візи, і відповідно нам продовжать Visitor Record. Дякую. І ще Сарвар запитує, чи на кордоні питають про фінанси. Якщо так, то яку суму при собі потрібно мати? Про фінанси нас особисто не питали. Ми тільки заповнили на це питання, яке було там, чи у вас більше 10 000 доларів. Ми сказали ні. Воно все пропустило, додаткових запитань від імміграційного офіцера не було. Ще важливий момент, окрім work permit і visitor record, нам також дали такий аркуш А4, щоб ми онлайн подалися на social insurance number, SIN, по приїзду. І я заповнила це онлайн, і мені сьогодні прийшов додому поштою документ, що я отримала свій social insurance number. Це зайняло, виходить, 11-12 днів. То дуже добре, бо то тепер Service Canada черги на 3 години, і якщо вам не дали в аеропорту той син, а дали, як зробити онлайн, то робіть онлайн, навіть не йдіть фізично в Service Canada, бо то страшна біда. Так, маєте просто купу часу. І також дали мені інформацію, де я можу пройти medical examination, тобто список установ і лікарів, які роблять medical examination для Ukrainian newcomers, тому що це не будь-яка лікарня, це конкретне місце, куди ви на appointment запишетесь. Про medical examination я скажу, напевно, пізніше, бо не думаю, що також були запитання, так? Там можеш зараз та розповідати. Леся так само запитує, наприклад, по приїзду в Канаду потрібно пройти медичний огляд упродовж 4 місяців. Яка його вартість для українців? Чим отримують українці безкоштовне медичне страхування по приїзду автоматично? Чи воно почне діяти після того, як влаштуються на роботу? Окей. Так, медичне обстеження можна робити, нам сказали, протягом 90 днів обов'язково. Ми записалися в найближчий центр, який був там, де ми живемо, поруч. Медичне обстеження тривало близько 20 хвилин загалом, тобто ми заповнили таку заявку, де вказали, що у нас є якісь певні хвороби, якщо є, то які. Потім нас зустрів лікар, він поміряв нам тиск, він нам дав підтвердження, що ми пройшли медичне обстеження, але також ми мусили ще піти здати X-ray, це українською рентген, і аналіз крові. От, вартість була 280, але нам зробили знижку, тому 200 канадських доларів з людини. Тобто ми заплатили 600 канадських доларів за трьох людей. А рентген і кров була включена? Вже була включена. Це вже все. То дуже гарно, бо кров, і кров може не така дорога, але рентген то діагностик, іміджинг, то дороге. І proof of medical examination, тобто цей доказ, що ви пройшли, вам дають одразу, і вам дзвонять чи пишуть тільки, якщо є якась проблема з аналізом або з рентгеном. Якщо вам ніхто не дзвонить і не пише, це означає, що все супер, ви пройшли. А відтоді, як ви записалися на апойтмент, через скільки вам дали той апойтмент в лікаря? Скільки ви чекали? Я думаю, десь днів два, напевно. О, то дуже добре. Там було дуже багато вільних дат, можна було записуватися. У них кожних, здається, 20 хвилин чи півгодини новий апойтмент. Так. Okay. А Михайло ще запитував, чи потрібно купувати страховий поліс саме для перельоту в літаку, чи можна просто купити квиток і чи пустять на борт, якщо всі документи в порядку та негативний тест. Але, я так розумію, просто немає самого страхування для перельоту. Ми не мали страхування, нас пустили. Тому я думаю, що це ваш вибір. Якщо ви готові без страхування летіти, ми були готові, то ми полетіли. Якщо у вас є певні хвилювання стосовно цього, тоді можете зробити. It's up to you, думаю. Тому що вже буквально кілька днів тому почали видавати страхівки
від провінції Онтаріо для новоприбулих з України, в яких є дозвіл на роботу. Тому якщо їдуть ваші батьки навіть старшого віку і ви, в принципі, не плануєте, щоб вони працювали, то нехай подаються на дозвіл на роботу, тому що це їм обезпечить отримання безкоштовного страхування. Воно не дається автоматично, тому вам треба буде піти в офіс. Поки що про це страхування знають 3 офіси головні. Їхні адреси, номери телефонів ми залишимо внизу. То так завжди відбувається. Спочатку знає один головний офіс, потім кілька, а потім вже всюди. Тобто поки що, як ви вже летите швидко, скоро, або ви вже є в Канаді, то в ці офіси звертайтеся. А з часом, якщо ви прилетите пізніше, то ви можете взнати, бо Service Ontario офісів є дуже багато. І можуть бути дуже близько там, де ви живете, тому вам добре б знати, якщо дають українцям ОГЕП цю страхівку. Ця страхівка починає діяти з першого дня, від тоді, як ви на неї подалися. Тобто ви можете, наприклад, якщо ви хочете купити собі страхування на тиждень, наприклад, щоб так, поки ви підете і виберете це державне страхування, якщо ви летите з дітьми, чи... але якщо не хочете, то ніхто вас не заставить. Тобто це вже на ваш розсуд. Ви вже подалися на страхування ОГЕП від Онтаріо? Ми проходили двічі. На той момент ще не видавали. Ще Service Ontario не мав цієї інформації. Тому що їм було дуже важливо побачити в нашому work permit слова, що ми по новій програмі КУАВЕД. А у нас цих слів не було. Тому вони всіх тих людей, в кого не знаходили ці слова, вони казали, сорі, ми не маємо права. Зараз уже щось змінилося, так мені вже сказали дівчата, тому я будемо іти як найшвидше. А ще тут на рахунок медицини і страхування дуже було хороше запитання від Андрія. Якщо дружина їде вагітною, то як будуть справи зі страхуванням? Чи, власне, це страхування провінційне це покриває? Тобто, знову ж таки, треба обов'язково вагітна чи ні подаватися на work permit, на дозвіл на роботу. І тоді, бо вагітних не страхують компанії приватні. Тобто, на жаль, в цьому випадку ви не зможете купити її страхування, щоб вона з ним перетнула кордон, і тут перших кілька днів була застрахована. Тому їй буквально наступного дня треба буде йти і вибирати це державне страхування, але обов'язково вона мусить отримати work permit, бо без дозволу на роботу це страхування не дають. Якщо вона отримає це страхування, то всі візити до лікаря, всі ультразвуки, пологи, все буде безкоштовно. Тобто... Що дуже чудово, тому що буквально 3 тижні назад ми знімали відео і казали, тобто це дійсно було жахіття. Приїжджають вагітні жінки і вони зовсім не мали ніяких ні прав, ні пільг і пологи. Так. Ми казали з лікарем близько 15 тисяч доларів в Торонто. То зараз набагато краще ситуація змінилася, просто подавайтеся на робочу візу, на work permit. Зрозуміло, що ви працювати не будете, але цей документ просто дасть вам право зразу по приїзду на наступний день податися на ОГІП, на медичне забезпечення від провінції Онтаріо, але так само, якщо ви їдете не в Онтаріо, то ви це зробите в будь-якій іншій провінції Канади. І вже всі інші візити, так як Ліда сказала, і пологи будуть для вас безкоштовні. Тобто ми знаємо, що в Манітобі і в Альберті видають страхування зразу, провінційне, державне. В інших провінціях то ви мусите взнати, тому що за всі провінції детально ми не знаємо. Тому ми радимо наперед якісь зробити research, чи як там страхуванням справи. Ще ти вакцинувала дітей, як ви приїхали? Так. Як то? Ви пішли walk-in, чи ви записувалися на... Ні, ми прийшли в оцей Shoppers Drug Mart. Так. Ми просто прийшли, у нас були паспорти, нас оформили, 10 хвилин очікувань, загалом процедура 5 хвилин. Pfizer-ом зараз у них одна доза. І це безкоштовно? Це безкоштовно, так. І дали нам рекомендації, тобто, що бажано прийти там через 4-5 тижнів на наступну дозу. Ось. Тобто, якщо ви зацікавлені в тому, аби дати дітям вакцину чи самим вакцинуватися, то ви не переживайте, що там чи вас заставлять платити, чи якісь будуть питання задавати. В Канаді вони хочуть, щоб всі були як можна більше людей вакциновано, тому йдіть і робіть вакцини.
І ще було ряд запитань, знову ж таки, на рахунок увезення коштів. Тобто, якщо їде дружина і дитина неповних 5 років і мають на руках приблизно 15 тисяч канадських доларів в різній валюті, тобто євро-долари, як краще ввозити ці гроші, чи краще пройти зеленим коридором без декларації, чи можна спокійно ввозити всю наявну суму, пройшовши зеленим коридором, не декларуючи їх, бо ці кошти розподіляться на двох людей. Ці два способи ввезення грошей мають свої недоліки і переваги. Ну, тобто так, як ввозити гроші людям краще? Який у вас досвід був? Ну, ми увозили кошти, в мене були кошти більше, найбільша частина коштів була на моїй доларовій карті українського банку. Тобто я в приватбанку відкрила доларову картку і там зберігала долари. Кеш у мене були, не знаю, там 200-300 канадських доларів, так що просто був кеш. І гривні, які зараз по дуже хорошому курсу, і гривнями можна розраховуватися, я так зараз розраховуюся в магазинах, тобто всюди, де можна карткою. Зараз дуже хороший курс, тобто якщо є можливість гривні використовувати, їх можна використовувати. Тобто в тебе є ще українська картка з гривневим рахунком, так, гривневим і ти рахунком. Нею розраховуєшся ховуєшся в магазинах. Угу. Якщо я хочу зняти готівку, тоді я беру свою доларову картку, з доларової картки я знімаю готівку в канадські долари. Якщо я хочу, наприклад, поставити на банківську картку депозит якийсь внести. От. Тому у нас так, ми не мали готівки під час перевезення, тому у нас просто з цим питань взагалі не виникало. Але взагалі за законодавством Канади і як в'їжджали ми з Ланою, коли їхали по Express Entry, на одну людину, незалежно від віку, один місяць, два місяці дитині, 10 років, чи доросла людина 30-40 років, до 10 тисяч доларів ви можете ввозити без декларування. Канадських доларів. Ці гроші не обкладаються податком. Вас ніхто не буде питати, звідки ви ці гроші взяли. Ви мусите розуміти, що не є якісь на канадські гроші щось таке надзвичайно велике, що вони будуть якесь розслідування робити. Ви кажете, що ви маєте ті гроші, історія закінчена. Такого, як зелений коридор, немає, тому що ви приїжджаєте і ви мусите отримати купу документів, як сказала Оля. Тобто ви йдете там, де всі люди, і ви просто заповнюєте в декларації, що у вас на двох там 15, 18, 19 тисяч 999 доларів, і то окей, і навіть цим не хвилюйтеся. Хочете, везіть в американських доларах, тут в банку поміняєте, хочете, поміняєте в обмінниках, тут є обмінники. Ми залишимо, як то ті обмінники називаються, то просто currency exchange. Зазвичай в currency exchange кращий рейт, ніж в банку. Mm-hmm. Тобто це ви вже самі вирішите, яку ви валюту хочете вести, але з такими сумами проблем не буде, тому навіть це найменше, що вас має хвилювати. В Торонто є такий обмінник з досить хорошим курсом, наш український, до речі, який називається Кантор. Є 2 чи 3. Ти що скажеш, що ти про нього не знаєш? Ні. А де? Тут є біля нас? Просто я тут... Є біля нас. О, то скажи мені! Є біля нас, тут на Стілс, біля Тіді Банку, і є так само там в Етобіку, де український ком'юніті живе. Ти мені розкажеш, який гарний. А де ти долари міняєш? Та я в Канаді працюю, маю лише канадський долар. Ну, anyway, ми вам дамо сайт на посилання, то ви собі навіть можете подивитися, які там курси валют. Якщо ви везете долари, євро чи українські гривні, то ви собі можете подивитися в них кожен день. На сайті оновлюється, є актуальний курс валют, щоб ви собі просто розуміли, скільки то буде в канадських доларах і чи вам вигідно в Канаді міняти, чи десь там в Європі, де ви є. Але щодо банку, таке цікаве, що ви не можете просто зайти в будь-який банк, як в Україні, і поміняти валюту. Ви мусите міняти в тому тільки банку, де у вас є рахунок. Або в відділеннях банку, в якому у вас є рахунок. Тобто, якщо в мене банкінг з TD банком, то я не можу зайти там в CIBC банк і там щось обміняти. То таке не буває, просто щоб ви знали наперед. Ну, в Канторі ви можете принести готівку любої валюти, і вони вам поміняють. Так. Дивіться, якщо ми говоримо про гроші, то ви були в банку. То, може, зразу розкажи про банк. Як ви відкрили рахунок, так, які документи від вас вимагали? Окей. Я відкрила рахунок, і Максим і Таня також, в TD банку, в Торонто Дистрикт, так? Домініон. Домініон, окей. Ми відкрили рахунок, я звичайний рахунок, він називається recipient, здається. Як він Але то checking був чи checking account? Saving ти не відкривала? Checking. Okay. Максим і Таня студентський.
Там нам давали різні опції, скільки ми хочемо, щоб в нас було яка кількість безкоштовного зняття готівок, ну там вам все розкажуть. В мене був тільки паспорт, моя віза, яка в паспорті у вас, і work permit. Це три речі, на які вони дивилися. У мене на той момент не було канадського номеру телефону, тому я дала номер телефону моєї родички. І потім, коли я отримала свій канадський номер, я використовую Chatter, тому що і Лана мені порекомендувала, і так дізналася, що досить хороші в них ціни. От, я просто подзвонила чи прийшла, і вони апдейтнули цю інформацію. Я не відкривала кредитну картку поки, тому що вони дають тобі secured credit card, ти повинен внести $1000 депозиту. Тому зараз вже ці кошти є, я можу піти, відкрити credit card і внести. Тобто $1000 депозиту, так. І кредитна карточка буде на 1000 чи більше? На 1000. На ту ж 1000. Тобто то може вам здаватися, що то погана ідея, але тут дуже гарна ідея, аби почати кредитну історію. Нам з Ланою пощастило, бо ми приїжджали по програмі по якій програмі? Skilled Worker, я вже забула. Skilled Worker. Ми приїжджали як статусом і ми мали вже перманентну, так, то нам дали зразу на $1000 кредитну карточку, таке кредитну. Бо ми, ну, нас можна легко знайти, ми сюди приїхали жити. Так як ви приїдете в статусі візитора, і ви в будь-який час можете сказати папа і поїхати, набрати на кредитку ну, якихось там товарів і не заплатити, тому вони до цього відносяться обережніше. Але як ви поставите на цю кредитку 1000, будете нею користуватися, гарно, справно виплачувати все, то буквально від 6 місяців до року вам вже ті кошти повернуть і на ту 1000 дадуть справжню кредитну карточку. А у нас є наша... Так, щоб як то? Хо-хост? Так. У нас є хо-хост Мілі. Хто дивився якісь наші попередні відео, то її відео бачили. Де вона є? Ходи сюди. І вона протестує, бо певно ми вже дуже довго тут вам розказуємо. Я просто не знала, чи це Максим, чи це кішка. Ні, та я сподіваюся, що то не Максим. Максиму, тебе в школу не візьмуть, не м'явка. Окей. Так що кредитну карточку, якщо є кошти, то ми вам радимо таку зробити. Якщо нема, то коли будуть, то зробити. Бо знову ж таки, ви будете шукати житло в майбутньому і багато де вам треба буде показати кредитну історію. А це перший крок до доброї кредитної історії в Канаді. Вам дали чеки, як ви відкрили той чекінг аккаунт, чи чеки вам не дали? Ні, не дали. Чеків не дали. Якщо питайте про чеки, бо в принципі вам може чеків і не треба буде, але так як ви будете шукати житло, то можливо ті лендлорди захочуть, щоб ви їм дали якісь чеки. Деколи буває таке, коли ви платите за страхівку, вони хочуть перший чек сканцульований, бо там є номер вашого рахунку, номер взагалі відділення банку. В мене був такий рахунок, що в мене якась там кількість чеків була безкоштовно. І то було дуже класно, я більше ніяких чеків і не брала. То якщо є така опція, що вам дадуть чеки безкоштовно, то беріть. Бо ну, як дають, то чого не брати. Просто майте собі на увазі. Переходимо до школи про дітей. Так. Тут Ірина запитує, мені 15 років, я хочу приїхати з мамою. Розкажіть, будь ласка, як піти до школи, чи вони платні, чи дають якісь пільги, які відмінності від нашої школи української, чи навчання відбувається англійською мовою, чи проблемно, якщо я ще не впевнено розмовляю англійською, а після школи, чи зможу вступити до канадського коледжу чи університету, і чи вони будуть платні. І так, ми розпочали пошук школи і цю всю історію, щоб дізнатися інформацію, як тільки приїхали. Школи тут безоплатні. Ви просто... І так, в Канаді, наскільки я вже знаю, є католицька школа і є звичайна державна школа. Це якщо ми говоримо про 10-11 класи, тому що я маю 10-класницю і 11-класника, тому я саме дізнавалася про них.
І в зв'язку з тим, що є карантин, зараз процес подання в католицьку школу і в звичайну державну школу відрізняється. В католицьку школу ви повинні спочатку зареєструватися на асесмент, це коли перевіряють ваш рівень англійської та математики, і потім з цим асесментом ви йдете в школу і кажете, ось дивіться, є цей асесмент, і я б хотіли вашу школу записатися. І вас записують там через онлайн такий їхній портал. Якщо ми говоримо про державну школу, то у них спочатку відбувається реєстрація, а потім вже сама школа вас записує на асесмент. Їм так простіше в зв'язку з цим карантином. Це така невеличка відмінність. Школи, звісно, що відрізняються від українських шкіл, в першу чергу тим, що навчання відбувається англійською мовою, що предмети інші, є такі предмети, як наука, і драма, і мистецтво, те, чого немає в українських школах. Ми мали два тури, які нам організовували в католицькій школі і в державній школі. Ми маємо нашу думку про ці школи. Нам набагато більше сподобалося в католицькій школі, тому що, по-перше, вона менша, вона така камерніша, там дуже хороше таке відношення, за кожним студентом дуже слідкують. І вже в знайомих ми так дізнавалися, що рівень католицької школи і рівень освіти, яку вони дають, він набагато вищий. І потім, коли ви будете вступати в коледж чи в університет, це також візьмуть до уваги. В державну школу беруть всіх. Якщо ви живете в районі, з якому знаходиться ця державна школа, вона повинна вас взяти. Тому, в принципі, як кажуть, беруть всіх. І, напевно, в зв'язку з цим вона і велика, багато учнів. І не вдається за кожним прослідкувати. Оскільки ми зараз прилетіли так, що у нас 2 місяці і школа завершується, то нам запропонували наступний варіант. В державній школі діти можуть піти в ESL-класи, це вони просто підтягують англійською, коли вони готові. І їм дають, здається, 2 чи 3 предмети, такі типу як драма, мистецтво, де не потрібно сильно знати англійську. Математику обов'язково. Так. І нам сказали в державній школі, що математику і науку вони дадуть після того, як вони вже пройдуть асесмент, ось це визначення вашого рівня. І вони акцент на вашій англійській мові. В католицькій школі нам сказали так, що ESL-класи вам зараз не потрібні. Ви йдете з усіма учнями на всі предмети, ви вливаєтеся в це середовище, ви просто є слухачами, ви також пишете контрольні, ви також робите все, як інші ваші однокласники, але ви не проходите жодних екзаменів. Тому вам цей рік не буде вважатися зарахованим, ви просто підете з вересня вже в наступний грейд. Uh-huh. Ось, нам цей варіант сподобався, я вважаю, це набагато якимось таким логічнішим, тому що ви одразу входите в це життя, і діти вчать англійську, паралельно ознайомлюються взагалі з системою, тому що вона зовсім інша. Також у нас було таке питання, що, я думаю, що ця ситуація не тільки в нас, що немає хорошого рівня англійської, і хочеться дитині допомогти. В той перший час ми шукали тьюторів, так, щоб десь безкоштовно, можливо, хтось допоміг, або якісь курси. Курси українські організації, нон-профіт, вони організовують зазвичай 18+, для старших. Якщо ви дитина, виходите в школу, тоді вам завжди кажуть, йдіть в школу і там дізнавайтеся, вам там повинні допомогти. Тому школа, якщо навіть немає ESL-класів, а зазвичай школи мають якісь програми, то вони якось вам допоможуть. Десь в школі знайдуть вам щось. Тому ми припинили шукати тьюторство або курси зовні. Ми вирішили, що ми підемо до школи, пройдемо асесмент, і нам уже відповідно до цього асесменту скажуть, що цій дитині розробити, щоб їй було легше освоїтися в школі. І ще тут запитувала Наталя так само про школу, і якщо діти молодші 6 років, тобто цікавить, як влаштувати дитину в садочок, і чи може це бути безкоштовно, або якось, за якоюсь програмою для українців? Наскільки я знаю, то садочки тільки платні, але, можливо, є якась нова інформація. Садочки поки що тільки платні до 4 років. З 4 років діти йдуть в державний садочок при школі, до якої ви відноситеся. Це вже називається школа. Перший рік – це Junior Kindergarten, JK, другий рік – це Senior Kindergarten, SK. І цього вересня йдуть до школи з 4 років, школа
Тереса Дочок, діти народжені у 2018 році. Тобто, якщо ваша дитина народилась у 2018 році, ви приїжджаєте в Онтаріо, то з вересня ваша дитина піде в безкоштовну садок-школу. Якщо вас цікавлять більші деталі про школу, high school, в нас є відео про школу, ви можете подивитися. І під цим відео, чи під тим, яке ми вже зняли, задати ще запитання. Але так, поки що, я знаю, що в українські громади планують створити якісь садочки, бо всі розуміють, що приїжджають зазвичай жінки з малими дітьми, і жінкам треба працювати, то є багато ініціатив, які планують створити такі садочки, які би були або за мінімальну платню, або безкоштовні. Поки що інформації немає. Ми знаємо, що то дуже болюче питання для всіх, і як тільки ми знаємо якусь інформацію, то ми обов'язково вам скажемо. Дуже ми надіємося, бо так як було страхуванням, ми були самі шоковані, що не дають страхування людям, і як взагалі вижити, коли за страхування треба такі страшні гроші платити. Ось бачите, страхування дали. Тому надіємося, що з садками також якось питання це вирішиться. Угу.